Вітаю вас на сімейному бюджеті. І за наступні 5 хвилин покажу вам інтерфейс Binance, або як нас називають Binance. Це відео швидше для новачків, показати вам, наприклад, пір-ту-пір речі. І перше, що я зроблю, я перемкнуся з англійської на українську. Я використовую в усіх інтерфейсах англійського, але багатьом, можливо, буде легше використовувати українську, тим більше, що локалізація Binance ну, в цьому плані дуже хороша. Далі ви бачите ось цей інтерфейс. Я щиро сподіваюся, що ви налаштували подвійну верифікацію. Та? І також зауважу, що на мобілці у вас є вибір. Ви можете користуватись Binance Lite або Binance Pro. Я вам даю статтю, де описано якби, між ними різниця. Ну, я, наприклад, на мобільному користуюсь Binance Lite, тому що весь Binance – це просто там гігантський, там, як Interactive Broker, знаєте, перший раз, коли потрапиш туди, то страшно. А дивіться, що багатьох українців цікавить, ну, як купити криптовалюту, да? Оскільки квазі-кеш-операції заборонені там з допомогою картки, то зараз єдиний спосіб, як ви можете купити криптовалюту, наприклад, USDT, це через peer-to-peer. Це значить, що якщо ви, наприклад, хочете там на 10 тисяч гривень купити криптодоларів, я дуже вас прошу пам'ятати, що це віртуальні долари, да, підкріплені, якби, не урядом США, а просто гонконгської компанії. І ви вибираєте ось тут способи оплати. Припустимо, там ви хочете з монобанка купити. Ми дізнаємося, який на сьогодні курс покупки долара. Ви бачите 35,27, 35,30. Далі, коли ви нажмете тут купити, воно вам дасть якби інтерфейс, куди відправляти вам гроші з монобанку, там чи з Привату, чи з іншого українського банку. І коли ви це зробите, то вам той мерчант відправить USDT, або ви, наприклад, купите стейблкоін BUSD. Точно таким чином ви бачите, що курс трішки гірший, але не суттєво відрізняється. І далі ви вже там щось з цими стейблкоїнами робите. Ну, я щиро сподіваюся, що ви не тримаєте ваші криптоактиви в стейблкоїнах. Я розповідав відео крипта для чайників, які є пов'язані з цим ризиком. Якщо вам потрібно поміняти валюти, ви берете торгівлю, там є дуже складний великий інтерфейс спот, а є простенький Binance Convert, і ви просто конвертуєте там з однієї валюти іншу, дуже швидко це все. Там сплата за цю транзакцію закладається якби в сам курс, вона абсолютно адекватна по тому, що я бачу. І зверніть увагу, що у вас є в гаманці фіат і спот, і є поповнення. Тобто ви коли поповнили там, не знаю, гривнею чи USDT, то воно у вас в гаманці поповнення, і ви особливих транзакцій робити не можете. Якщо ви хочете щось інвестувати, розділ ION, да, там, наприклад, заощадження робити, депозити класти, то вам спочатку треба з вашого гаманця перевести, ну, тобто з поповнення перевести на спот рахунок і вже таким чином тут щось там користуватися. Тобто ви коли поповнюєте, виводите, то ви використовуєте цей фандінг гаманець, український називається гаманець поповнення, а фіат і спот, тут ви вже робите різні транзакції, в тому числі там от такі криптодепозити, бачите, можете робити в різних валютах. Лише ще раз вам нагадаю, що подивіться, будь ласка, два відео крипта для чайників і криптопортфель Любомира, якщо ви не в темі. Ну, ось це основні речі. Я сподіваюся щиро, що ви там не лізете в трейдинг, в деривативи, це точно наш канал. А ви бачите, є багато способів заробітку на Binance. І ми не будемо теж сильно детально в них лізти. Більшість з них є складними і точно не для початківців. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть ваш досвід з Binance, чи ви користуєтесь більше мобільною апкою, чи веб-версією, і наскільки ви взагалі вважаєте це зручною платформою. Якщо ви бачите, що щось потрібно зробити з інших криптобірж, огляд, які там дуже популярні в Україні, наприклад, Куна, то теж про це напишіть, і я їх окремо розгляну. Ще раз дякую вам за ваші лайки і до нових зустрічей на сімейному бюджеті.